Звичайно, у наших відео я кажу, очами птахів Мадяра виявлено. Знаєте, що в Солідарі? В Солідарі від 11 січня, я скажу, розплющивши очі, перся в таку купу лайна бігаючого, тарганячого. І аж дискусія виникла. Кому віддати перевагу в першочерговому проходженні детокс-програми? Та хробачня полізла звідусіль. І все як ми любимо. Толпами. Тому вибір пав на хробаків-штурмовиків, а постмісництву мародерів. Таким собі хорайчиком заходить штурмова група хробаків-інтервентів у кількості охранюватців одиниць. Розбиваються на групи по 4-5. І вибирають помешкання, що понайбільше, побагаче. Чиста саранча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз вам, чого я вибрав саме цей епізод детокс-програми 11 січня в Солідарі. Протягом сьогоднішнього дня птахи використовували і скиди, і дрони камікадзе Мольфар, і коригування артилерії. Зараз ви побачите, як грозний штурмовий загін перетворюється, тече і перетворюється в банальних бігущих гівнюків момент, коли їх роль з мисливців міняється на роль цілей, коли по ним починається конкретне полювання. Таким чином, і тут біжуть 8-9. Дивіться, тут діва не закінчилися. Тут 9, там біжуть ще 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну! Оце так номер. Оце влучання. Оце я розумію. Тим часом ганяю інших, що побігли вперед, покинувши всіх своїх поранених хробаків. Вони свою гузицю, блін, сховати. О. Знову бігуть. Раз, два, три, чотири. П'ять. Оде. О, шість, сім. Недалеко ж ви побігли, гусари хуєві. Від хати до хати. О, восьма тільки.